вечора. В ефірі «Тема дня». На Тернопільщині зросла кількість дитячих втеч з дому. Про це повідомили на сайті Національної поліції в Тернопільській області. Як запобігти втечі дітей з дому, а також як діяти у разі зникнення дитини, ми сьогодні поговоримо з гостями. У нашій студії Петро Тихович, начальник відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Тернопільській області та психологиня Мар'яна Гевко. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, від початку року скільки було заяв про зникнення дітей? Від початку року в нас поступило 109 заяв про зникнення, на даний час вже 116 дітей. Якщо порівняти з минулим роком, чи змінилась кількість? Тенденція йде до збільшення. Фактично, ми вже за півроку закрили цифру 12 місяців минулого року. Скільки було в минулому році? 64 дитини. Це за весь рік? Так, за весь. А зараз вже 109 за... 116. 116. На вашу думку, чому такі зміни? Ну, питання... пропажі дітей, зникнення їх з місця проживання, залишення чи втеча з місця проживання, воно досить значне. І, як на мене, основний чинник – це соціальний чинник. Відсутність належного діалогу, тому що більша кількість дітей, які пропадають, це старші діти віком 14, 16, 17, 18, до 18 років, так? Це відсутність контакту з батьками. Менші діти пропадають, ну, банальна, проста неуважність батьків десь під час відвідування якогось супермаркету чи на концерті. Вони дивляться на сцену, але бувають, що з ними прийшли маленькі їхні діти. Пані Мар'яно, на вашу думку, чому така тенденція до збільшення зникнення дітей? Ну, я хочу розпочати з причин взагалі, так? Їх є декілька таких груп. Основних причин – це конфлікти з батьками, непорозуміння і водночас бажання десь помсти, якщо щось не так. Також це може бути бажання пригод. Це коли дитини теж такий вік авантюризму, хочеться спробувати щось нове, і діти це пробують за межами дому. Особливо, коли вдома є гіперопіка і надмірний контроль. Але ще можуть бути розлади особистості, розлади поведінки дитини. Ну, тобто це вже такий особистісний фактор саме. І коли в дитини є незадоволені потреби, вона буде робити все, щоб ці потреби задовільнити. Незадоволені потреби викликають певні емоції. Це може бути відчай, страх, там тривога. І ось, щоб ці емоції зникли, так, і потреби були задоволені, діти роблять якісь дії. І одна з таких дій – це може бути втеча з дому, фантазування про те, що буде краще. А потреби, які можуть бути незадоволені вдома, це потреба в безпеці, наприклад, коли є конфлікти, сварки, бійки вдома між батьками чи між членами сім'ї, а також і стосовно дитини, наприклад, коли дитину жорстоко б'ють, так чи карають, і в дитини є оцей відчай, страх, ну, незадоволена потреба в безпеці. Також, коли, як я вже сказала, коли є надмірний контроль, гіперопіка, коли кожну дію, вчинок дитини контролюється, спостерігається батьками, але вік, про який вже сказав пан Петро, це 14-16 років, це вік автономності такої, так, це бажання відокремитись від батьків, знайти свій шлях, це є вікові особливості психологічні, і відповідно, якщо батьки продовжують стратегію свою поведінкову в ролі опікунів таких надмірних, так, і це якби стискає фактично простір дитини, і вона так. А все ж таки, на вашу думку, чому так змінилась кількість дітей, які зникли, порівняно з 2018 роком? Чесно кажучи, мені складно. Хоча, ну, відповісти так конкретно на це запитання, тому що факторів може бути багато. На сім'ю, на взаємодію між членами сім'ї впливає, ну, реально багато факторів, в тому числі і соціальні, в тому числі, коли, можливо, підросли ті діти, які, от, їх просто більше є саме такого віку зараз, і вони вступили в фазу підліткового віку, і загострились якісь особисті причини, і нездатність налагодити взаємостосунки в сім'ї.
Якщо чесно, це дуже важко. Я не знаю, чи хтось досліджує фактично причини, і що в нас, особливо там в місті, та регіональний якийсь компонент. Пане Петре, чи впливає пора року на заяву про зникнення дітей? Ні, абсолютно не впливає. Фактично кожен місяць це цифра десь плюс-мінус там 12-15 чоловік. От так. Чи є також різниця, чи це діти, які зростали у сільській місцевості, чи в місті? Де частіше зникають діти? Ну, цей фактор не впливає. Чи в місті, чи в селі, чи соціально незахищена сім'я, чи благополучна сім'я. Абсолютно ці фактори не впливають. Як на мене, впливає більше фактор відповідального батьківського і материнства, коли батьки цікавляться своїми дітьми, турбуються про них. Але не гіперопіка, дуже важливо, Мар'яна сказала, спілкується з ними. Важливо батькам у такому підлітковому віці не втратити той момент, коли діти там 10-12 років приходять і хочуть спілкуватися з татом, з мамою, розказати, що в них було в школі цікавого нового. На жаль, батьки деколи кажуть, відстань, в мене немає часу, тих чи інших проблем. Потрібно щось заробляти, щось купувати, щось здобувати, і часу на спілкування з дітьми немає. Так? Це приводить до того, що дитина починає шукати відповідь де-інде. Так? Спочатку на вулиці, в інтернеті, і не факт, що це завжди адекватні і, так мовити, правильні відповіді, які сформують відповідального громадянина, хорошого донька чи сина. Так? А навпаки, і коли дитина бачить, задає там питання, а її відповіді ніхто не дає з батьків, так? Вона починає шукати десь, і десь по інтернету познайомилася хлопець, дівчина чи жінка з хлопцем, і каже, у них гарне спілкування в інтернеті. І вони собі захотіли поспілкуватися між собою так, вживу, так? І дочка чи син залишають місце проживання, нікому нічого не кажуть, і їдуть там до свого товариша, друга чи коханого. От дівчата чи хлопці частіше зникають? Ну, на даний час більше зникають дівчата. На вашу думку, чому саме дівчата? Все в спілкуванні. Знову кажу, причини одні. Відсутність спілкування батька, матері, своїм дочкою чи сином. Конфлікти між батьками. Дуже часто діти залишають місце проживання не від того, що їм від добра не шукаєш. Так? А коли вони бачать, що постійно між батьками конфлікт, дитина тікає, тому що десь хоче знайти безпечне місце, хтось її де зрозуміють, послухають і не будуть задавати питання, типу, чи ти вивчила уроки, чи ти не вивчив уроки, давай йди зуби чисти, чи ти поїв, чи там щось. Дитина в такому віці, вона вже відривається, так мовити, від мами, від батька, і хоче бути самостійною. Вона хоче приймати свої особисті рішення і нести за них відповідальність. На жаль, батьки забувають про це, що вони також були дітьми, і вони теж в цей час хотіли ставати самостійними і самі хотіли приймати рішення. Пані Мар'яно, як можна зрозуміти, що дитина має намір втікти з дому, але не говорить про це? З якими діями дитини? Перше, якщо чесно, гіпотетично, кожна дитина з будь-якої сім'ї може втекти з дому, якщо у неї будуть незадоволені її потреби. Це потреба в безпеці, і це потреба в прийнятті, визнанні і в комунікації. І якихось яскравих, насправді, там, факторів, так, ознак, отак, знаєте, подивилась на дитину, сказала, ага, сьогодні отак щось я спостерігаю, що вона може втекти з дому. Ну, цього не буде. Тому що це дуже тривалий процес, коли в дитини наростає напруга, так, коли і це рішення може бути прийнято достатньо спонтанно, може навіть не завжди плановано бути. І ви не поспостерігаєте. Просто важливо для батьків профілактика, для всіх батьків. Ну, тобто це не тільки для тих, з якого віку для дітей ця профілактика? Ну, от це з моменту народження. Фактично з народження. Так, тому що це питання комунікації і контакту з дитиною. Коли дитина маленька, вона сама тягнеться до батьків. В неї є потреба, мама, тато – це для неї основні особи. І є прив'язаність величезна. І тут якби все легко, так? Але
Потім поступово дитина стає дорослішою, вона потребує більше власного простору, і батьки або відпускають на безпечну відстань, або ж не відпускають, тримають і тримають, поки пружинка ця, так знаєте, не відпуститься сама. Так ось, основні меседжі, які батьки мають своїм дітям посилати в процесі виховання всього дитини, це «я тебе люблю». Безумовно, тобто я тебе сприймаю і приймаю такою, як ти є, без всіляких умов. Просто тому, що ти є, ти моя дитина, і я твоя мама, чи я твій тато, бабуся, дідусь. Я готова розмовляти з тобою про твої труднощі і потреби, і проблеми. Вчити дитину озвучувати свої потреби прикладом власним, так? Дозволяти дитині висловлювати свої емоції і приймати ці емоції. Тобто, коли дитина злиться, дозволяти і казати: «Так, я тебе приймаю, коли ти злишся», але водночас навчати її поратися з цими емоціями. І ось коли це є, тому що коли вже дитині 14-16 років, і включати цей момент, це так, можна, це буде дуже складно. Але основне визнати, якщо у вас, як батьків, є проблема з тим, що я цього не знаю, не вмію, не можу, мені не вдається це зробити, а моїй дитині оце 14 і вже щось трапилось, прийдіть до фахівця, пошукайте допомоги, знайдіть собі супер, хто це може робити. Але це дуже коли важливо. Дитина озвучує, що вона хоче піти з дому, як реагувати батькам? Що їм робити тоді? Не лякатися, не включати паніку, тому що в паніка зайві емоції завжди заважають. Поговорити з дитиною. Але якщо батьки розуміють, що вони зараз в емоціях, так, видихнути, дати собі зрозуміти, що так, значить, дитина мені це говорить, озвучує свою потребу. Що за цими словами стоїть? Так? Про що зараз моя дитина мені говорить? З'ясувати це. Чому? Що відбувається? Як би ти хотів? Що не так? Давай разом подумаємо про рішення. Чим я тобі можу допомогти? Давай разом подумаємо так, щоб все було окей. Ось, дати дитині зрозуміти, що я дорослий, зі мною ти в безпеці, і я готова тобі допомогти. І ми можемо знайти це рішення. Це важливо, так. Тому що дитина в жодному разі не моралізувати і не говорити: «Та ти таке ж безсовісне, то я тебе оце виховую, то я тобі все даю, а ти думаєш про те, що…» Є такі ситуації, розумієте, це ж не просто з космосу. Знаєте, хотів би допомогти, є деякі батьки, от я батько чи я мама, і ти мене маєш любити, поважати, і от чуть не Бога з мене робити. Батьки забувають, що це ж вони привели цю дитину у цей світ. І вони несуть відповідальність за дитину, за її життя, здоров'я, освіту, виховання, розвиток. Так? Буває інколи достатньо незначного подразника, на думку дорослої людини, це дріб'язок і не потребує уваги, який може призвести до того, що дитина залишить місце проживання. Бували випадки, коли, особливо навчальний рік, четвер закінчилося, приносить табель дитина до школи, і там десь оцінки не дуже задовільні. Йому трошки давали наганяй, дитина втікає, тому що, ого, мене не люблять, у мене погані оцінки, вона починає десь собі мандрувати. Через такі, що це оцінка там? Незначна, якась не така, як хотіти, але батьки забувають, що, боже мій, ми ж всі недосконалі, так? І навпаки, тато з мамою мають показати дитині, що ми також помиляємося, що це не є проблема, що раз ти помилився, все, світ на цьому закрився, і треба або тікати, або ще щось не дали, щось інше таке робити, бо іншого рятунку немає. Ми всі помиляємося, але разом з тим ми встали і пішли далі, працюємо над тими питаннями, щоб у нас оцінки були кращі, знання наші кращі, наші відносини були кращі. Як тато з мамою зразу почнуть дорікати дитині, що ти така-сака нерозумна і не вчися, і двіечниця, вибачте мені, в кінцевому результаті через деякий період часу ми будемо мати такі, би мовити, таку дитину ми будемо мати. Чи часті є такі випадки, коли до вас звертаються батьки про зникнення дитини, а через кілька годин ця дитина повертається самостійно? Тобто така тривога?
Бували такі випадки, зовсім недавно була так, скажімо так, відсутність комунікації, належності. Сім'я не повна, на жаль, батьки проживають різно, і, скажімо так, син сказав батькові, що йде до товариша на день народження, і був в цей час на дню народження. Мама про це не знала, так вона повідомила, і подала заяву про зникнення дитини, що дитина там вже не було 4 години, біля 4 години вже вдома. Вона з ним втратила зв'язок. От, на вашу думку, коли потрібно бити на сполох батькам, коли вони бачать, що їхньої дитини немає вдома тривалий час, не можуть вийти на зв'язок, і чи діє це правило, що до 3 діб, поки дитина не з'явилася, не заявляють в поліцію? Ну, ніякого такого правила немає. Перш за все, хочу звернути увагу. Це стосується і дітей, і дорослих. Чим скоріше буде відповідне повідомлення в поліцію, тим скоріше шанс знайти дитину чи дорослу людину живою і неушкодженою. Чи є діти, які регулярно втікають або неодноразово? І як ви з ними працюєте? Є такі діти, які тікають 2 рази, 3 рази на рік. Ну, такі діти ставляться в нас на облік. Наші працівники проводять з ними відповідні профілактичні роботи. Ну, мінімум раз на рік, раз на місяць вони відвідують їх за місцем проживання, спілкуються з ними. Також до цієї роботи і залучаються і відповідні психологи, працівники, служби справ дітей, центру соціальних служб дітей та молоді. Тобто, ну, питання не то, щоб дитина не втекла, а питання усунути той подразник, який сприяє і спонукає дитину втікати чи чинити якісь протиправні діяння. От, так, я ще хотіла сказати, така рекомендація для батьків. Насправді, для батьків важливо визнавати, коли вони не можуть впоратися. Це не означає, що вони погані батьки чи якісь не такі. Так? Це просто означає, що в якийсь момент кожен з нас, кожна з нас стикається з труднощами. А виховання дитини, особливо це вперше, так, і проходження цього етапу є, ну, для всіх нас, хто має діток, вперше. Так? І це нове і новий складний процес. І, відповідно, помилки будуть. І важливо визнавати, зараз я не можу з цим впоратись, мені дуже складно. І звернутися за допомогою. Є безкоштовні консультації, такі як в Центрі соціальних служб. Так, можна отримати супровід і дуже хороші професійні поради. Можна на платні консультації. Якщо ви бачите, що, бо я ж як на початку говорила, що в дитини може бути особистісні, справді проблеми медичні, так? І тоді, можливо, дитині потрібна професійна допомога. Основне – це усвідомити, визнати і звернутися за цією допомогою. Не залишатись наодинці і теж не впадати в відчай. Тому що треба бути в позиції дорослого завжди з дитиною. Так? Це про відповідальність за дії, це здатність контролювати свої емоції, справлятися з ними. І лише тоді можна розмовляти, ну, налагодити і комунікацію з дитиною. Тому що коли батьки в емоціях, в власних відчуттях і проблемах і жалем до себе, дитина залишається без допомоги. А дитині, як нікому, потрібна насправді допомога дорослих. Я би хотів якраз ще доповнити пані Мар'яну в тому плані, що от як стаються випадки, коли діти пропадають і 2 рази, і 3 рази, як правило, аналізуючи ситуацію у даній сім'ї, приходиш до думки, що допомога потрібна не стільки самій дитині психологічна, а скільки батькам. Потрібно це все питання вирішити в комплексі. І для батьків важливо в цей час зрозуміти, що так, ми помилялися, в нас є проблема, давайте над нею будемо працювати. Ані якось відмахнути її чи залишити на завтра, а завтра вона може призвести ще до більш якогось кричущого іншого моменту, який, на жаль, можливо, не вдасться виправити. Так? Чим скоріше буде відповідна реакція, адекватна і правильна, тим і менше буде таких проявів негативних. Зараз пропоную послухати коментар начальника служби у справах дітей Тернопільської обласної державної адміністрації, де він розповість, як вони працюють з дітьми, які вже неодноразово втікали з дому. Службою у справах дітей за місцем проживання дитини вона береться на облік. Є відповідний облік таких дітей, які самовільно покидають домівки. З ними складається план роботи річний,
Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді забезпечує супровід такої родини і роботу з дітьми. Коли дитина ставиться на облік, відповідно, з нею складається план, то відповідно до цього плану спілкується з дитиною, також спілкується за місцем її навчання, тобто всі методи впливу для того, щоб зрозуміти, чи яка причина, чому дитина покинула домівку. Якщо це з вини батьків, тоді це робота з батьками, налагодження взаємостосунків між дітьми і батьками, для того, щоб такі випадки не траплялися. Після того, як ці заходи всі вжиті, така дитина знімається з обліку. І, звісно, в таку сім'ю вже тоді служба не втручається, ну, оскільки немає відповідно на тих повноважень. Людина, дитина, ми соціальні істоти, так, створіння, ми потребуємо спілкування. Чому дитина пропадає? Тому що вона відчуває себе самотньою. Її незадоволені потреби в сім'ї, так? Щоб якось менше тих було таких питань, як на мене, мені здається, було б доцільно і правильно, щоб дитина була більш включена в соціальне життя, в класі, в школі, в гуртки, так? З одного боку, це є і батьківська турбота, і що ми тобі дитину здаємо такий напрямок в житті. З другої сторони, дитина більше спілкується зі своїми товаришами, і ну, рівень тих проблем, які є в інших дітей, вони між собою обговорюють, і вони на своєму рівні вирішують дуже багато питань. Так, я ще хотіла сказати, це ми говоримо про такі негативні причини, так? Але є ще одна група причин, пов'язані реально з бажанням пригод. Це коли в сім'ї все окей, так, є ніби комунікація, все. Але от діти підліткового віку, в силу оцих же ж вікових психологічних особливостей, вони є дуже безпечні. В них реально відчуття небезпеки є притупленим. Ну, це чисто з причин вікових. І ось оце відчуття безпечності і бажання пригод, спробувати щось, так, поїхати, так, ну, а що трапиться? Тобто вони не прогнозують наслідки, вони не передбачають їх. І ось це одна ще причина може бути. І тут про те, що можуть робити батьки, це змалечку, так, проговорювати можливі наслідки, так, що може очікувати і що робити в таких ситуаціях, якщо фактично, якщо дитина навіть це вчинила, але якщо вона буде чітко знати, як діяти в ситуаціях, ну, небезпечних, так, як себе убезпечити і взагалі, що такі дії, чим вони можуть загрожити. Тобто, фактично, до цього віку у дитини має бути ця інформація вже наявна, пропрацьована. І це завдання і педагогів це робити, і батьків. Тому що є діти, які так почувають себе дуже безпечно і так, ух ти, це ж можна спробувати і те, і те, і те, і те. І в них є ця потреба віку пробувати. Тому це одна ще з причин може бути. Ну так, основних потреб дітей – це пізнання світу навколишнього, і таким чином він також відбувається. Наші працівники, проводячи заходи профілактики з дітьми в школах, навіть в садочках, так? Одне з питань, які ми задаємо дітям, а чи знаєте ви, коли, куди потрібно телефонувати, якщо якась сталася небезпека, чи куди потрібно звертатися? Також ми вчимо дітей, що потрібно, якщо сталася якась проблема, небезпека, чи якісь знайомі тебе люди кудись ведуть, тягнуть, звертати себе увагу, дзвонити 102 телефон. Якщо ми навчимо дітей таких алгоритм дій таких, так, ми будемо знати, що дитина, принаймні, в будь-якій так, нештатній ситуації зможе зробити мінімальні кроки для того, щоб себе убезпечити. Все ж таки, коли дитина вже втікла з дому, коли її повертають назад в сім'ю, як реагувати батькам? Бо багато дітей боїться, що їх будуть сварити. Угу. Як тоді адекватно і правильно відреагувати на такі дії батькам? Ну, батьків точно будуть переповнювати емоції. Батьків теж страх і переживання неймовірні. І, відповідно, перш за все, потрібно самостійно впоратися, трішечки пригальмувати. Це не означає, що вони не мають права злитися і проявляти цю злість. Мають право, але перш за все дати собі видихнути і зрозуміти, що відчуває дитина. Бо все-таки дорослому це легше зрозуміти, ну, це зробити, ніж дитині. А дитина теж відчуває неймовірний страх і тривогу.
Ну, страх – це ключова емоція і в батьків, і у дітей. Але дитина самотужки з цим не впорається, а дорослі це точно можуть зробити. Друге – це в жодному випадку не моралізувати дітей, не повчати їх в цей момент, тому що двоє в емоціях. Батьки, перш за все, обнімають, проявляють любов, радість від того, що дитина є тут поруч, і лише після цього говорять, можуть сказати, вибач, будь ласка, що я зараз тобі це скажу, але я зобов'язана чи зобов'язана. І ось тут вже вербалізовано, адекватно висловити свої почуття злості і тривоги за те, що дитина втекла. І пояснити, чому батьки це відчувають, через те, що вони дуже люблять, хвилюються, вони реально переживали, що може щось трапитися, що вони можуть втратити, а дитина є для них важливою. І ось тут вже починається цей перелік, про що я говорила раніше, дати оці меседжі основні, що так, в тебе виникла проблема, але я є поруч, я завжди готова чи готова тебе послухати, давай наступного разу, коли виникне це, ми просто сідаємо і про це говоримо. Якщо ти боїшся чогось, давай ми це проговоримо. Якщо дитина замикається і це такий, немає контакту між батьками, зверніться за допомогою. Пане Петре, у нас ще дуже мало часу. Розкажіть, скільки зараз дітей в розшуку знаходиться саме на Тернопільщині? На даний час у нас області немає розшуканих дітей, всі повернуті батькам. Тобто з тих 116, які зареєстровані, всі діти вдома. І на завершення, дуже коротко, рекомендації батькам, як убезпечитися все-таки від того, щоб дитина не пішла з дому самовільно. Дуже коротко, будь ласка. Спілкуватися з дітьми, розмовляти з ними чим побільше, говорити, що вони важливі для батьків. Власним прикладом показувати, тому що діти, вони дивляться на батьків, як вони поводяться. Якщо батько, умовно кажучи, йде, кидає папірчик поза урну, йому байдуже, так само і дитина буде робити. Дякую, пані Мар'яна, дуже коротко. Любити і з'ясувати, як дитина бачить цю любов. Що для дитини означає любити? Тому що батьки дуже часто думають по одному, а для дітей важливо зовсім інше. З'ясувати, як дитина відчуває любов батьків і робити, йти за потребами своїх дітей. Дуже дякую вам за розмову і за роз'яснення. Нагадую, що в нашій студії Петро Тихович, начальник відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Тернопільській області та Мар'яна Гевко, психологиня. Бережіть себе та своїх дітей. До побачення.